Привіт, друзі! У мене знову для вас невтішна новина. На тій же самій трасі А4 знову автобус з українцями потрапив в страшну ДТП. Цієї ночі, близько 23-ї години, в тому ж самому місті, на тому ж самому з'їзді в сторону Корчової, тобто в сторону кордону, їхав автобус з українцями, в якому було 10 українців, в тому числі 2 водії. І цей же самий автобус впав до того ж самого рову, що й минулого разу. 4 особи були поранені, 1 особа загинула. Ну і з 5 особами нічого страшного такого не сталося. Я вам пропоную, друзі, послухати пряму мову з польського телеканалу. Між Ярославом а Przemyślem автострада А4. І трудно в це увірити, але то є докладно то саме місце, в котором немал понад, нецо понад 2 тижні тому również дошло до трагічного вскутка випадку. Ten wypadek i ten autokar, który Państwo widzą teraz na ekranach swoich telewizorów, wylądował w rowie wczoraj około godziny 23. Podróżowało nim w sumie 10 osób, w tym 2 kierowców. Mimo że bardzo szybko na miejscu pojawili się ratownicy, bo byli tutaj mniej więcej 10 minut od wypadku, to życia jednej osoby, mimo szybko podjętej reanimacji, nie udało się niestety uratować. 5 osób wymagało hospitalizacji. Te osoby zostały przewiezione do szpitali w Przemyślu, Lubaczowie i Przeworsku. W sumie w akcji brało udział 10 zespołów ratownictwa medycznego, brało udział 19 zastępów Straży Pożarnej. Jakie były dokładne przyczyny tego wypadku? Niestety na to pytanie jak na razie nie ma jeszcze odpowiedzi. Natomiast jedno jest pewne. Autokar w bezpośrednim sąsiedztwie MOP-u, miejsca obsługi podróżnych, zjechał z niewyjaśnionych jak dotąd przyczyn do dokładnie tego samego rowu, do którego wpadł ponad 2 tygodnie temu inny autokar, również ukraiński. Wtedy, ponad 2 tygodnie temu, w wypadku zginęło aż 5 osób, ponad 40 zostało rannych. I wówczas, to są wstępne ustalenia śledczych, wstępne ustalenia prokuratury w Przemyślu, wówczas 2 tygodnie temu kierowca zbyt późno zdecydował o manewrze zjazdu z autostrady. Rodnym ta bliskim, czyli родичі там перебували в тому автобусі, виражаю щирі співчуття. Причини аварії поки що встановлюються. І відомо, що автобус прямував із Вроцлава до Чернівців. Також хотів би від себе, друзі, сказати, що на Підкарпаттю у нас вчора випав сніг. Можливо, сніг став перешкодою в тому, що автокар, а саме автобус, не зміг повернути вчасно на тому ж самому повороті. Будемо, друзі, слідкувати за новинами, і коли вже буде відома інформація, я цю інформацію висвітлю у своєму вайбері, де наші в Польщі, заробітчани в Польщі, спілкуються між собою. Тому, якщо ви хочете дізнатися детальну інформацію, обов'язково приєднуйтесь до нашої групи, і там я все опишу.